Смерть на Голлівуді. Гаражний кооператив «Темп». Він розташувався на Західноокружній біля телевежі у мікрорайоні, який у народі називають Голлівуд. Місцевий сторож веде знімальну групу ґрунтовою дорогою серед гаражів до закинутої території поза кооперативом. Просить обличчя не показувати, але розповідати не відмовляється. Йдемо до місця трагедії, де напередодні на одній з руїн бетонний блок впав на 20-річного хлопчика. Дитина мертва, його товариш травмований. Чоловік вчора показував дорогу поліції та швидкій, а сьогодні веде знімальну групу. Перший випадок, оце, що таких випадків ще не було. А вийшло, як його сказати, так от, вони тут ходять, тут ворота знімають. Пацани? Крадуть, на що? Железо беруть, на що? Ну. То тут постійно є якісь злочинці, я так розумію. Ну, які злочинці, це діти, от, нема де подітися йому ціле літо, і вони тут граються. Петро Іванович пригадує, за 4 роки бачив тут безліч місцевої гопоти. Одні ховаються від батьків на перекурах, інші крадуть металобрухт, а треті шукають екстрим на завалах. За його словами, хлопчаки з багатоповерхівок з вулиці Мазура йдуть не через центральні ворота, а в обхід території охоронця. Не знаю я їх вже до прошлому році вони били. Це 2 дівчинки і десь 4, чи їх і 5 хлопчиків. Десь по 11, 12, 13 років. За цим ровом гаражний масив «Темп» закінчується. Гаражі, які зводилися тут у 90-х, тепер стоять у руїнах. І лише лінивий не приходив сюди за цеглою та металом. Це колись давали при Радянському Союзі. О, бачиш, воно все падає, валиться все, бачиш, що робиться. Ну як осадки, мороз. Воно не накрите нічого, он впав знову. Це зараз впав. Ось акуратно складена частина цегли, яка чекає, щоб її забрали, а по суті – вкрали. У цих гаражів давно немає власників і все поросло чагарниками. 16 лютого орієнтовно з 4 до 5 години ось на цьому місці в гаражному масиві сталася трагедія. За попередньою інформацією, кирпічна стіна завалила дитину, але, як нам сьогодні стало відомо від слів очевидців, події, власне, не стіна, а ось така металева конструкція бетона завалила дитину і впало йому на голову. За словами тих таки очевидців, приходять сюди хлопці за ласим шматком, за металом. Здавалось би, як дістати важкений метал із бетону? Але погляньте. Навіть моєї сили достатньо, щоб повитягувати дрібні деталі. Ну, а, власне, більшої сили потрібно, щоб забрати більші металеві конструкції. Загиблому хлопчику цьогоріч мало б виповнитися всього 12. Його з-під бетонної панелі діставали товариші, а телефонував до поліції свідок. Чоловік саме гуляв із собакою поруч. Поліція та швидка по приїзді констатували смерть дитини. За перевіреною інформацією, шансів на життя після обвалу конструкції у дитини не було. Саме цей бетонний блок важить понад тонну. Біля нього ще сліди крові, а під ним металева балка. Можливо, саме за нею полювали хлопці, а коли витягнули її, обвалилися блоки та посипалася цегла. На недобудові стався обвал бетонної плити недобудованого гаража. В результаті цього плита впала на дитину, і 12-річний хлопчик, мешканець Хмельницького, від отриманих травм загинув на місці події. Наразі, за даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Це назва статті звучить як навмисне вбивство, але тут є примітка «нещасний випадок». І зараз слідчі з'ясують усі обставини цієї події, а також кому належить ця земля і що там робили діти. Того дня іншого хлопця, товариша загиблого, було травмовано. Його доставлено до обласної лікарні з черепно-мозковою травмою на огляд до нейрохірурга. Ця дитина, яка вчора була привезена в обласну лікарню, вона амбулаторна, там не потребувала стаціонарного лікування, подивився нейрохірург, там не потрібно ніякого було стаціонарного лікування. І відправили додому? Так, так, так. Судмедексперти, поки триває слідство, у коментарях небагатослівні. Тіло хлопчика вже готуються віддавати батькам. До нас тіло надійшло вчора в 16:48. Я не можу сказати, з якими ознаками, в якому стані тіло поступило, тому що його приймав черговий санітар моргу, який на той даний час чергував. Сьогодні проведено уже розтин і встановлена причина смерті. Складно морально, коли справа стосується дитини, каже судмедексперт. У своїй роботі Наталі Васильівні вже втретє доводиться зіштовхуватися з такою ситуацією. Наразі слідство триває, чи стане зруйнований гаражний масив територію не для підлітків, час
покаже. А ми продовжимо тему згодом.